від Юракова Олександра Дмитровича. Будь ласка, вам. Добрий день, діти. По-перше, дуже приємно знаходитися у вас в дитячому садочку. Він дуже чистий, охайний, теплий. Видно, що дійсно дорослі піклуються про вас. Я думаю, вам тут подобається. Подобається вам? Подобається? Друге, я вже бачу, що тут такий дійсно сформувався вже такий малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають, хтось десь був неслухняний, то своїх не здають. Дійсно стоять один за другим, навіть якщо хтось був трошечки, чуть-чуть малесенько неслухняний, то інші друзі його підтримують. Ви правильно розумієте? І тому я хочу вам сказати, що сьогодні такий день, як Святого Миколая, вам сьогодні за це, за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі слухняні. Також ми приготували до Олександра Дмитровича трошки подаруночки сховати. Він сам вам передає привіт, він не може, тому що він як дітвора теж ходить по 20 дитячих садочкам, але є з нього помічники. Такі подаруночки кожна дитина відтримує, де написано «Ми разом» від Олександра Дмитровича Юракова. Хочу ще сказати вам, Святий Миколай дав нам сильну таку настанову. В цьому році давати подарунки всім. Але хто буде неслухняний в наступному році, то вже нам розкажуть потім ваші керівники, хто був неслухняний, вихователі, і скажуть, коли давати, не давати. А зараз всім подарунки. Подаруємо. І ми вам також даруємо.